Тут, у стінах лікарні імені Мечникова, другий фронт збройного конфлікту. Медики щоденно борються за життя важкопоранених бійців із зони АТО. Через їхні руки пройшло вже більше 1500 пацієнтів. Ці люди цілодобово здійснюють дива, ставлять на ноги наших хлопців, повертаючи їх до повноцінного життя. І нагороди, які їм вручають, лише мала частина тієї подяки, на яку вони заслуговують. Тут у кожного пацієнта і у кожного медпрацівника своя історія. За плечима Івана Жердєва – чималий лікарський стаж. Каже, в обласній лікарні працює вже третій десяток. Згадує свій власний рекорд – 5 діб безперервної роботи над пораненими. За ніч тоді встигав зробити по 10 операцій. Результати ми отримали достатньо хороші. Многі бойці повернулися в строй. Много спасених конечностей, много спасених життів. І ми їх пам'ятаємо всіх. Да, тому що це кожна судьба, за кожним стоїть близькі. Ми з ними всіми спілкуємося, розумієте? Є ранені, яких ми можемо гарантувати успіх. Ті ранені, які вже безвозвратно потеряли конечності, їм складніше. В общем, за кожним своя судьба стоїть. Особливо тяжело нам на молодих ребят смотреть. Пан Андрій сьогодні також отримав відзнаку. Він упевнений, подяк та грамот заслуховує увесь персонал лікарні, від санітарів до хірургів. В якому б тяжелому стані пацієнт к нам не поступав, ми намагаємося використовувати один шанс, пусть буде він із 100, із 1000. І я скажу, що Господь Бог нам допомагає. Ті случаї, які в мирне час, ми знаємо, вони ніколи б не вижили. Ранені бійці виживають, відновлюються. Ми ні одного пацієнта не розглядали як безнадійно раненого. Всім намагаємося оказати допомогу. Церемонія нагородження тривала недовго. Медики, вислухавши слова подяки, швидко повертаються до своєї роботи. Часу на пишні святкування не мають зовсім. Адже лише за сьогодні до лікарні доставили 3 поранених бійців. Усі із 93-ї окремої механізованої бригади. У 2 хлопців компресивні переломи, предварительно діагноз. Один парень – сотрясіння. Закрита черепно-мозгова травма. Тож лікарі знову повернулися до буденної для них справи, за яку їм вдячна уся країна, адже вони дарують сотням українців друге життя. Юлія Трофімова, Сергій Толкач. Новини 9 каналу.